Чи згодні ви наречені взяти цю красуню в свої вірні супутниці? Ну... Що? Зі знижкою! Так! Тепер, наречені, підпишіть цю угоду на купівлю квартири в Островах. Акція в житловому комплексі «Острови». Тільки для наречених і щойно одружених. До кінця осені спеціальна суперзнижка на кращі квартири з видом на море. Житловий комплекс «Острови». Телефон відділу продаж 718 18.